коли страшно не щось змінити, а страшно не змінити. Страшно так і залишитись тим, хто я є. А ми воскресаємо весь час. Помер, воскрес, помер, воскрес, помер, воскрес. Біль і страх – це проходи в інші світи. Контакти наших гостей ви завжди знайдете в описі до відео. Дякуємо за вашу підписку, коментарі та вподобайки. Дивилася одного науковця недавно, його, на жаль, вбили вже, бо розказував дуже цікаві історії публічно, а це в наш час теж ризиковано. І він сказав, що ми, люди, були створені, абсолютно, я теж підтримую цю теорію, і ви сьогодні теж про це говорили, як експеримент, як суміш різних ДНК. Ми створені інопланетянами. Ми їхні раби, для того, щоб ми виконували роботу для них, та, якимось там цивілізаціям потрібно пшениці, щоб хтось там пшеницю робив, саджав і так далі. От. І з цього рабства люди не можуть вийти, тому що вони, як ви кажете, батарейки, там, когось там годують енергію, хтось випромінює зло агресію, годує там темних сірих, хтось ще щось робить, годує інших. А як від цього всього відрізатися? Не бути ні батарейкою, ні рабом? В цьому всесвіті все роз'єднане. І вирішив всесвіт. Да? А що якщо нам створити істоту, в якій поєднати все, весь всесвіт? І у нас на планеті ми жива бібліотека і ми жива аптека. Усі істоти, усі рослини, які є на нашій планеті, це представники інших планетарних систем. І хто мандрує в розширених станах свідомості, ще що знають, що і друїди – це духи дерев, це свідомі істоти, і птахи, і рослини, і все це інопланетяни певні. Да? Подивіться просто, як виглядає богомол, як виглядає муха під мікроскопом, як інсектоїди виглядають і так далі. Да. І вони створили таку живу бібліотеку і зробили істоту нас, в яку змішали ДНК всіх націй, ну так от скажемо, да? Щоб подивитися, що з цього буде. Що відбувається, коли роблять такий маракас? Да? Внутрішньоособистий конфлікт. І тому ми одним сам з собою, весь час незадоволений і з іншим, і зробили оцей короткий термін життя для перевтілення. Ну, тому що якби коли був довге було життя, як на початку там у Адама по 800 років, тоді не було такої кількості людей, тоді треба було множитися, множитися і все. Треба було, щоб, знаєш, як з вогнята в полум'я, з вогнята в полум'я, тому народився, помер, воскрес, да? Тому що не народився. Ми ж воскресіння – це повернення до цього самого світу. Народження – це ти входиш в новий світ. А ми воскресаємо весь час. Помер, воскрес, помер, воскрес, помер, воскрес. Це є образ нашого цього зараз життя. І ми від себе ж нікуди не дінешся. Так повинні були в себе там якось все мирити, любити, чинити, да, і щоб знайти хоч якусь гармонію. І на зараз. Дуже багато на нашій планеті людей, які змогли знайти цю середину, які припинили війни всередині себе, які прийняли себе, які розуміють, що в них є зони для розвитку. Це все нормально, да? Які хочуть культивувати в собі там якісь ще риси характеру, себе якось супроводжувати, все. Але в них все нормально, вони з повагою відносяться до свого тіла, вони розуміють цю відповідальність. Вони... Тобто є ті, хто змогли всередині знайти ту гармонію у цьому всесвіту по своєму рецепту. І в мене свій. А у вас свій, а в кого ще свій? І ми зараз бачимо, що таких людей дуже багато, правда? І оце є нові божества. Але задля того, щоб було колюче, палюче, і ще треба було оце і шкварити, і тушити, і на м'ясорубку, і на відбивну, і на... Ну, тому що... Але ж це був експеримент тих, хто втілювався в ці тіла. Розумієте? Це ж не те, що нас взяли як хомячка. Ми підписали ці контракти, ми за цим пішли. Ми захотіли цього тренінгу.
коли жінка сидить на дієті, чи хтось іде до спортзали, тому що також можемо запитати, навіщо ти з собою це робиш? Бо вона хоче бути більш досконалою. Чи хтось сидить, навчає цю мову, голову нічого не йде, не доїдає, не досинає, але він там завдяки чого? Задля того, щоб змінитися, завдяки просто ось така гра, така тренінгова площадка, тому що через чисте ще добро, ніби не так багато світів, хто може розвиватися. Є світи Тушита. Це світи життєрадісних богів, звідки, до речі, прийде Мантрея, якого всі чекають, на нього чекають всі релігії, представники всіх релігій. То, але ж, знову-таки, вони там живуть, а розвиток там іде якийсь мінімальний. А в нас життя за тисячу. Тому що, розумієте, тому цікавенько. І тепер нам треба знайти можливість зробити такий кувирок оцей, так вивернутися, щоб продовжити розвиток із радості і щастя. Тому що, коли створювалася ця реальність, вона полярна, як біль нам важко утримувати, як в болю ми можемо розчинитися, як від болю ми можемо зійти з розуму. Так і щастя. Можна в ньому розтворитися, його важко витримувати, в ньому можна розтворитися. Було у вас колись таке, коли ви так відчували якусь або благодать, або там сміялися, коли сльози катилися і казали, стоп, не витримую. Ми плачемо у болі, і в кристал солі оцей лишнє пакується, і в щасті. І щоб витримувати щастя, то це також страждання. І також треба розвиватися в ширину і в глибину. І оце зараз оцей виворот робить свідомість тих, хто виріс до оцього іншого, скажімо так, існування. А тепер дивіться, коли мене запитують, Ева, чому різні платформи реальності, куди я попаду, куди я, кожному ж так цікаво, ніби там, там не то, що там не можна домовитися, і мені туди чи туди. Там іде сканування, ти або туди, або туди. Тому що є ті, от я сказала, коли ми розділяємо, ті, хто хоче ще розвиватися в злобі, в болі і в війні, і ті, хто не хочуть. Тепер давайте візьмемо їх. Оцей урожай отакий, який вже там хоче іншої гри і заслуговує на краще життя, на людське життя, на тваринне. Серед них є просто ангельські істоти. Я істота світла. Він добрий, такий ядуванчик. Є ще якісь. А тепер уявляєте собі, що є ті, які креативні, які сміливі, які розуміють, що всередині них особистість, які прагнуть цю особистість розвивати, які поважають інші особистості. Розумієте? От, наприклад, ви дуже крутий технолог, а я дуже крутий алхімік, а хтось дуже крутий, але ми не зможемо зробити, Мерседес, не знаєте, кожен окремо, але разом ми можемо. Коли ми починаємо розуміти, що наша оригінальність і унікальність може створювати щось неймовірне, і ось тут у наших творців аж слинка тече, що вони будуть, коли який світ зможуть побудувати ось ці. І я скажу, що українці зараз, серед українців дуже багато цих представників. Тих, хто не просто ми побудували рай на землі, а тих, хто не стають тюленями, такими, ми живемо просто тепер, ми просто існуємо, а які продовжують свій розвиток і для яких страх стає силою, знаєш, не коли він тебе зупиняє, а коли тобі страшно, що буде, коли ти туди так і не побачиш і не пройдеш. Тобто, коли він є тим, хто дає тобі виклик. Коли страшно не щось змінити, а страшно не змінити. Страшно так і залишитись тим, хто я є.
коли страшно не зробити цей крок, а страшно, що я його не зроблю, і я залишусь тут, і я так і не знаю, що там, і на що я спроможний, і на що я. Це зовсім різна свідомість, це зовсім різний, різні аспекти. Оце, до речі, ви дали на завершення програми дуже кльовий рецепт, бо ми якраз з клієнткою сьогодні обговорювали страх і багато страхів, і в людей якраз є море тих страхів, які їх тримають, як камінчики, вони не змінюють своє життя, бо страшно. Ось вам рецепт. Змініть страх. А як раптом я не встигну? Страх від того, я це не пізнаю, не піду туди. Страх не побачити то, чого ви можете побачити. Страх не дослідити. Просто змініть концепцію свого страху. І все. І ви виходите в розвиток. Це така провокація з власним страхом. Подивися на того, хто, кого страх зупинив. І подивись на того, хто пішов в страх. Біль і страх – це проходи в інші світи. В інші. Більш об'ємні, більш широкі, більш. Але ми боїмося і ми зупиняємось. Від болю ми отако робимо, від страху, але саме там, в цій грі, отакі портальчики. Звичайно, він повинен бути з розумом, звичайно, він потрібен буде там дивитися, наскільки це дійсно об'єктивно, суб'єктивно і так далі. Але якщо все разом, то це може бути дуже крутою такою ниткою, яка буде виводити тебе на нові-нові рівні існування. Контакти наших гостей ви завжди знайдете в описі до відео. Дякуємо за вашу підписку, коментарі та вподобайки!